Херсонщина зустріла нас дощем і напівзруйнованими селами, а Херсон – патріотичними білбордами, як герой, що загоює рани. Не дивлячись на ранню годину, у пункті призначення військові і місцеві зустріли нас як рідних. Нам дуже всім приємно, а особливо мені, так як я дуже рідко знаходжусь вдома і не бачу своїх рідних дуже довго. І ви приїхали, і, наче мої рідні, ну я... Вас люблю, тому що, ну, і в мене слів просто немає. Я дуже-дуже вам вдячна, тому що, ну, ваша допомога зараз нам дуже необхідна. Олександрієць, волонтер Анатолій Тримбач, виконує місію, яку взяв на себе під час жіночого автопробігу в Олександрії. Як я обіцяв дівчатам нашим з автопробігу, який у нас був в місті Олександрія, достави там ці катетери, кискові катетери. І, як я вирішив, один я придбав від себе. Дякую вам велике. Це річ дійсно дуже для нас необхідна, так як не завжди є можливість нам в дорозі до потерпівшого спасти життя і поставити йому внутрівенний катетер. Передаємо захисницям також прапор Олександрії, підписаний учасницями автопробігу. Тут 27 підписів, ми ж навіть більше, тому що були донатили і просто приходили олександрійці, допомагали. Це прапор, узнаєш, якого міста? Так, да? Це наша рідна Олександрія. Так що хай це буде вам оберегом, і ми чекаємо, Ліночка, тебе додому з цим прапором. Дякую вам, День так перемоги. Приємно. Дякую. Дійсно дуже-дуже приємно. Про те, аби машина не їхала порожньою, подбав Олександрійський мультипрофільний ліцей. У закладі провели акцію «Допоможи херсонцям». Військових дівчат зворушують обереги, листи і гостинці від ліцеїстів. В кожному цьому печеньці часточка Олександрійської душі, і вони вірять в перемогу, вони вірять в те, що незабаром наша Україна буде вільна. Заповнити машину під зав'язку в Олександрії допоміг координаційний центр волонтерів, а Ігор Ділієв передав хімічні грілки. Підрозділ, де служать Олександрійка Оленка, складається переважно з молоді. Маргариті лише 22. Це просто так сталося в один день, коли почалась війна, я вирішила добровольно піти. Ну, я медик за освітою, і я просто знала, що я можу якось допомогти на цій війні. Живуть дівчата і їх побратими у місцевих жителів. Чимало херсонців настільки раділи приходу ЗСУ, що зараз ділять з військовими свій дах. По поселку многі приймають, тому спрашували, у нас пустий дом, от у сусіда. Ми думали, в пустий дом, щоб вони без хазяїв самі собі там не... Щоб не стісняти. Не стісняти їх. Ну, вони посмотрели, сказали, подумають. А потім вони уїхали, я мужу говорю, ну, їх всього четверо, ну, чого вони будуть, там дом холодний, ще не отаплюється, надо поки там прогріється система, давай к себе заберемо, ну, давай. Я позвонила, якщо вас не стісняють хазяїва, давайте к нам. Я говорю, все-таки моего ребенка приютили во Львові, моему ребенку относятся хорошо, добрые люди помогают моей дочке и внучке. Ми вирішили допомогти своїм дітям. Тепер у нас четверо дітей замість двох. Господарі не відпускають нас без сніданку, частують чаєм і млинцями з медом. Відвертими розповідями і щирою радістю за звільнення міста. І не один день. Транспорта не було, так ми на велосипеді. І захоплені з текстильного до вічного вогня. До Дніпра туди. До Дніпра. А потім обратно в гору. Ой, це взагалі на радостях їхали, на вулицях людей багато. Всі з флагами стоять, всі кричать «Слава перемоги!» В общем, вообще это шкура от костей отходила. Малышня кричала, сколько ходила. Проводжають нас херсонці з молитвами, аби ми встигли виїхати з міста до обстрілів, якими зараз рясно поливає ворог з лівого берега нескорений Херсон. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.